Галерея, танцювальна школа, кафе та навіть офіс чиновників. І все це на заводі. Третій поверх промприладу в Івано-Франківську перетворили на інноваційний центр. Нині тут завершують ремонти. Та вже невдовзі, кажуть ініціатори, цей сучасний простір запрацює на повну силу. Він поєднуватиме декілька напрямків – мистецтво, нова економіка, урбаністика та освіта. Зокрема, і для наймолодших. Ми робимо тут проект «Дрібнота», це позашкільна освіта. Дрібноту ми теж вже кілька років в Франківську проводимо. Це різні змагання, різні школи, архітектурна школа, школа вертепу. І цього року дрібнота переходить вже в фізичний простір, і ми будемо тут проводити різні навчання, які будуть після школи проходити. Третій поверх промприладу стане також майданчиком для співпраці бізнесу і влади. Управління інвестиційної політики міськради навіть переносить туди свій офіс. Посадовці кажуть, все для того, щоб бути ближчими до підприємців. Сьогодні в місті немає такого. Є там невеличкий бізнес-центр, бізнес-інкубатор, але можливості для того, щоб представляти бізнес у такому широкому ракурсі, це буде, напевно, перший такий простір для нас дуже важливо. Ми вже сьогодні навіть проговорили питання, що, можливо, ми осінню завжди проводимо чергові форуми інвестиційні, міжнародні, щоб ми отут, якщо, звичайно, власники підуть нам на зустріч, ми співпраці можемо такий міжнародний бізнес-форум інвестиційний провести тут. Засновниками проекту «Промприлад реновації» є декілька громадських організацій, які взялися за те, щоб перетворити цю промислову зону на прогресивне середовище для розвитку ідей. Проте, кажуть ініціатори, вони відкриті до співпраці та готові залучати нових партнерів. Даний простір, він є публічним, тобто він є відкритим для будь-кого з мешканців міста і гостей міста. Будь-хто може сюди приходити, користуватись послугами цього простору, так, і взаємодіяти з ним у різний спосіб. Можна користуватись коворкінгом, можна користуватись, тут багато функцій. Поки що проект працюватиме у тестовому режимі, а впродовж весни тут планують завершити ремонтні роботи та наповнити простір різноманітними функціями. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.